А перед початком відео напиши у коментарях, з якого ти міста. Цікаво, де сьогодні хтось не зможе заснути. Перевір, чи замкнуті твої двері, та приємного прослуховування. Іноді не варто ставитися до розповідей старших людей, як до вигадок. Вони прожили довше та більше бачили. В дитинстві мене часто відправляли з бабусею на дачу. Мої батьки були вічно зайнятими, холодними, строгими. Мама – ріелтор, батько – суддя. Недостачу уваги мені компенсувала бабуся. Я ходила до неї в гості у сусідній будинок майже щодня, а ціле літо проводила на дачі в глушині Тернопільської області. Дорога туди була виснажлива. Спершу електричкою, а потім годину пішки ґрунтовою дорогою. Близько 15 хатин тулилися під самим лісом. Недалеко текла річка. Там всі були старші люди. Їм ділянки виділили ще за Союзу. Кінець травня. Мене вклали спати. На кухні гомоніли батьки і бабця. Сон до мене не йшов. Тому з цікавості я вирішила послухати розмову дорослих. Бабуся казала, їй вже 7, вона стає більш допитливою, більше розуміє, не можна їй зі мною на дачу. Невже ви не усвідомлюєте всієї небезпеки для дитини? Мамо, ти знову починаєш. По-твоєму, дитина має все літо в духоті міста маринуватися? Ми прекрасно знаємо, що ти тривожна та вразлива людина. Злякало тебе щось там, а ти тепер собі те в голову взяла. Давай не будемо одне і те саме мусолити. У мене на літо масштабний проєкт заплановано. Хто за малою нагляне? Відповіла моя матір. Добре, дочко, раз ти так вирішила, най буде. Сумно згодилася бабуся. 2 червня. Я дивлюся на прилітаючі дерева за вікном електрички і слухаю гуркіт колес. Вже йдучи пішки, бабця озвалася. Соню, пограємо у гру. Якщо ти виграєш, то в кінці літа подарую тобі ту ляльку, яку ти так позавчора у магазині хотіла. Я зраділа. А яка гра? Вона дуже складна. Навіть не знаю, чи ти справишся, сказала бабуся. Справлюся, я вже доросла, ображеним голосом відповіла я. Тоді слухай правила. Перше, не відслоняй вночі штори, навіть як бачитимеш, що за ними хтось стоїть. Не відкликайся на те, що тебе хтось кличе. Не відповідай на запитання, що лунають з вулиці. Не лякайся нічого, пам'ятай, що це гра така. Все, що буде відбуватися, робитимуть мої помічники. Вони будуть стежити, щоб ти нічого не порушила, сказала бабуся. Наче не такі вже й складні правила. Я точно отримаю ту ляльку. Загорілися у мене очі. Бабуся всміхнулася та погладила мене по голові. Перші ночі були дійсно нескладні. Після чаю з м'яти мені солодко спалося, а на шурхіт та шкреботіння я не зважала. На 4-ту ніч перебування на дачі, після довгого дощового дня та сидіння у хаті, була зовсім не втомлена. Заглянула у бабусину кімнату, спить. Можна почитати книгу. Я увімкнула настільну лампу, сіла у ліжко. В якусь мить крізь дощ чути звуки кроків по траві. Що, навіть у таку погоду гра триватиме? Подумала я. Соню! Говорить моторошний голос. Не озиваюся. Лунає неприємний свист, змішаний з гарчанням. Глянь сюди, що я маю. Знову говорить мені хтось за склом. Стукає у шибку. Мовчу. Раптом той хтось починає наче дертися чи шкребтися по стіні. За хвилину чути кроки на даху, голосні. Такі навіть не кроки, а ніби щось повзає. Я злюся. Бабуся весь день мала високий тиск. Голова її болить. Зараз той помічник ж розбудить її. Стрибок на землю.
Воно шкребе нігтями по склу. Ну, Сонь, дивися, тобі сподобається. Я не скажу бабусі. Знову озивається голос. Ану тихо, ти розбудиш її, в гніві гаркнула я. Все замовкло, навіть дощ. Тиша була настільки об'ємною, що тисла на вуха. Я сиділа нерухомо. Через кілька хвилин кроки почали віддалятись від вікна кудись за будинок. А як ця людина на дах змогла залізти? Запізно подумала я. З глибини хати, мабуть, з бабусиної кімнати долинув стук у вікно. І мій голос. Бабусю, я вийшла до твоїх друзів. Дивися, що маю. Штори різко відслонилися. Соню, що? Обірвався вигук бабусі. Щось впало на ліжко. Я не витримала, зірвалася та побігла туди. Вона лежала з рукою на серці, перекошеним обличчям, та не рухалася. Марно я її трусила, плакала, обіймала. Коли моя істерика стихла, то підняла очі на розшторене вікно. Здалека наближалися дві червоні точки. Як тільки в непроглядній темряві вималювалася чорна висока фігура, я стрибнула на ліжко та, не дивлячись більше туди, закрила штори. Опустилася без сил коло тіла моєї бабуні, закрила вуха. До самого світанку чулася вібрація від стукоту у вікна, двері, стіни. З першим променем все припинилося. Я розтулила вуха, глянула на бабусю і тільки тоді усвідомила, що вона мертва. До цих пір живу з виною на душі, адже це через мене. А що то було за вікном, що ходило, я досі не знаю. Перечитала десятки статей, переслухала сотні легенд, але нічого подібного на це не знайшла.